Громадська організація «Рух ветеранів Києва» запустила сервіс «Соціальне таксі», за допомогою якого люди з інвалідністю зможуть безкоштовно потрапити до лікарні та реабілітаційних центрів на процедури та планові обстеження. Наскільки воно зручне та як ним скористатись, розкаже Анна Мельниченко. Послуга «Соціальне таксі» стала доступною у столиці з середини листопада. Автомобіль, за допомогою якого люди з інвалідністю зможуть потрапити до медзакладу, обладнаний підйомником та місцями для супроводу. Скористатися послугою зможуть як кияни, так і жителі області. В першу чергу для поїздок на процедури, тобто в лікарні, коли необхідно людині провести якісь огляди, для реабілітації. Це може бути навіть запис на плавання, оскільки потрібно рухатися людям і реабілітуватися, і адаптуватися для життя. Ветеран російсько-української війни Володимир Яроха отримав поранення і довго не міг ходити. Тож про потребу людей на візках знає не з чуток. Учасники бойових дій дуже важко рухатися. Соціальний транспорт один в Києві, одна машина. І замовлення на 3 місяці вперед, щоб кудись доїхати людині з обмеженими можливостями в переміщенні. І виникла така думка, було б непогано, якби ми могли надати такий транспорт. Реалізувати проєкт допомогла приватна компанія, яка придбала спеціально обладнане авто за 11 тисяч доларів. А от витрати на зарплату водія та пальне бере на себе громадська організація «Рух ветеранів Києва». Тобто вибрали мінівен, тому що більш сімейна машина. По-перше, по-друге, вона не така, як, наприклад, мікроавтобуси, велика і по місту пересувається набагато швидше, ніж мікроавтобус. Плюс ефективність в тому, що в неї доступ, під'їзд набагато простіше, навіть по дворах, де можна заїхати, іти завжди куча парковки, тобто багато машин, і бусом кататися, виїхати десь, наприклад, дуже проблематично. В організації говорять, що це вже друга машина, придбана для проєкту. Перша зараз у реабілітаційному центрі під Києвом і возить поранених ветеранів російсько-української війни. Друге авто частіше возитиме дітей-інвалідів. Також у нас є в планах підписати меморандум зі всіми організаціями, державними установами, які займаються саме такими дітьми. Це не тільки учасники бойових дій, це діти з вадами всього міста Києва. Зарезервувати соціальне таксі можна на сторінці громадської організації «Рух ветеранів Києва» у Фейсбуці. Сервіс працює у порядку живої черги. Там буде така графа «Пріоритетність». Тобто, якщо це плановий медичний огляд, або дуже багато там є випадків таких, що людина з вадами не може доїхати на чергову хіміотерапію. Це буде пріоритет. Сергій Храпко отримав поранення у ногу під час мінометного обстрілу на сході України і користується візком. Ідею соціального таксі схвалює, бо його водієм може бути і людина з інвалідністю. Мати таке авто набагато краще, будемо відверті, тому що заїхати можна повноцінно, пересісти повноцінно можна за кермо і, в принципі, доволі зручно це. Але як таксі, звичайно, так само доволі гарний варіант. Донька Наталі має ДЦП. Раніше Оля займалась плаванням, але дістатись до басейну завжди було проблемою. Жили на Троєщині, а їздили тренуватися в юності та на Печерське. І, звісно, якщо з'явиться такий транспорт, тобто це було у нас стільки сил положено на добирання. Життя чоловіка, який обмежений передвиженням, звісно, стане цікавіше. Під час презентації проєкту організатори запросили професійних водіїв-дрифтерів, які катали на своїх автомобілях, усіх охочих отримати порцію адреналіну. Ми сьогодні зібралися для того, щоб покатати діток, ті, які зможуть, ті, які сядуть ко мені в машину. Тому що це ж екстремальний такий вид спорту. І навіть мої друзі, вони просто так туди садяться, що потрібно уговорювати. Замовити соціальне таксі для себе або дитини можна не лише в інтернеті, але й за телефонами, що ви бачите на екрані. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».